Вітаю вас на першому західному. З вами знову українці в світі. І сьогодні ми з вами вирушаємо на Канарські острови. Ну, як бачите, українці є всюди, де тільки можна бути. Попередні передачі ми вам показували українців в Південній Африці. От сьогодні розкажемо про українців на Канарських островах. Канарські острови – це острови в Атлантичному океані, вони належать Іспанії, вони достатньо далеко від самої Іспанії навіть, вони ближче до Африки, якщо на те говорити. І вони давно були заселені. Те, що іспанці кажуть, що вони їх відкрили, це, я думаю, це умовна досить річ, тому що вони знаходилися на маршрутах постійних давніх фінікійців, так що люди там жили давно, але от зараз там живуть іспанці і живуть українці. І про це ми будемо говорити сьогодні з гостею нашої студії, пані Оксаною Гордою, яка була на тих островах, знає, як вони виглядають. Ну і головне, що вона тримає контакт з Канарськими островами і, можливо, що буде навіть вирішувати деякі гуманітарні проблеми цих наших українців, які там є, бо їм теж потрібна школа, їм потрібно деякі речі, які потрібні українському культурному середовищу. Добрий день. Добрий день. Ну, а ще одною гостею нашої студії, такою дистанційною, буде голова асоціації українців на Канарських островах. І, власне, з цього ми почнемо, так би мовити, показувати вам те, що там було. Але перед тим я хотів би, щоб пані Оксана розказала нам, що вона з свого боку може сказати про Канарські острови, як такі, ну бо, знаєте, екзотика. Більшість людей знають, що там можна поїхати відпочити. А що воно, де воно, там в тому Атлантичному океані? Ну, Канарські острови – це такий сибірський куточок у світі. Я, зокрема, була на острові Тенеріфе. Це найбільший острів, найбільш заселений і найбільш відвідуваний, мабуть, з островів цієї системи Канарських. Як я туди потрапила? Ну, поїхала, звичайно, як турист. Тобто я виграла таку путівку, яка дозволяла безкоштовне проживання. Ось. Ну, це була довга історія. Починалася вона їхати. Начебто спочатку треба було до Таїланду, але обставини згодом сталися так, що від Таїланду я відмовилася, і обставини за півроку перекрутилися так, що сама того навіть не плануючи, і я потрапила на Канарські острови. Тобто, бо знаєте, в нас Канарські острови в українців, ну ще донедавна, були якоюсь такою недосяжною мрією. Тобто, ну, ми навіть жартували. Та, о, да. Відпустку, добре би вони поїхати. Десь отут, от. Так, ближче. Ну, це вже десь там через океан, це вже Африка, фактично, майже-майже. Ось. І що мене вразило? Острів Тенеріфе називають островом вічної весни. Чому? Тому що, ну, по-перше, там дуже гарно, там все цвіте. І там завжди майже однакова температура, що є дуже комфортно для проживання, для туристів, для подорожей, та й, напевно, і для роботи. Кажуть, що там зустрілися 4 кліматичні зони. Тобто температура, що влітку, що взимку, вона практично однакова. Ми були у січні, це було 8 січня, і температура, перебували починаючи з 8-го тиждень, впродовж тижня, температура на острові у день була 27-28 градусів. Хоча це літо, як для січня висока для температура, так? А взагалом так, температура, якщо така середньо-висока, то вона відрізняється від літа. Ну, влітку це може бути 31, 32, 30 градусів. Тому розумієте, чому його цей острів називають островом вічної весни. Приваблює він туристів. Там дуже багато британців, дуже багато французів, дуже багато німців. Зараз він став популярним ще й для наших сусідів-поляків. Я була у 2017 році, в січні, і, ну, щодо українців, то зрозуміло, що це було місто Адехі на острові Тенеріф. Це таке туристичне містечко. І
українців, ну, в всякому разі, української мови я там не чула. Тобто спілкувалися ми з сім'єю, нас було троє, є чоловік і донька. Але, власне, не чула у цьому містечку. Але коли ми поїхали на північну, це була південна частина острова, на північну частину острова у знаменитий на весь світ Лора Парк. Ну, це такий дуже класний зоопарк на Тенеріфе, в місті Пуерто де Ла Крус, то у черзі за квитками до каси я почула українську мову. І, звичайно, що мене це зачепило, я відразу підійшла до цих людей, запитала, звідки вони. Це були кияни, такі ж туристи, як і я. Оце і все. Не кажу, що українців там не було. Так, звичайно, вони були. Можливо, спілкувалися іншими мовами, можливо, в інших куточках були. Але що мене ще вразило на той час, там було надзвичайно багато наших північних сусідів. Надзвичайно багато. Тобто мову чути повсюдно. Більше того, коли ми приїхали, ну, треба було закупити продукти, і ми поїхали у такий в них відомий, вже, мабуть, для туристів, гіпермаркет Супердіно. І також, коли стояли у черзі до каси, спілкувалися з чоловіком українською, і коли підходить наша черга, а на касі сидів чоловік з Китаю, і він звертається до нас російською. Тобто, молодий чоловік за національністю китаєць, що мене вразило. Правда, я йому в двох словах пояснила, що ми з України. Але знову ж таки, я побачила, як підлаштовувати. Ну, це, зрештою, як в будь-якій такій туристичній десь місцині світу, всюди підлаштовується під туриста. Так і це означало те, що ну, є потреба в такій комунікації російською, бо там, очевидно, багато. І що далі, що ще помітила, що вони не тільки, звичайно, що на пляжі океану їх було багато, але вони ще й там розвивають свій бізнес або працюють як працівники. Це і в готелях, і менеджерами з туризму, і квитки продають на різні туристичні маршрути, і таке інше. Тобто там вже так осіли. Російська колонізація так, перевищує українську. Це мене вразило. Але потім, звичайно, про осередок українства я ще тоді не знала. І, зрештою, працювала в трошки іншій сфері, ну, не зовсім сфері, але в іншій організації. І про те, що є асоціація українців на Канарах «Дві землі, два сонця», я вже дізналася у жовтні минулого року, коли Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою, в якому я працюю, проводив велику міжнародну науково-практичну конференцію «Громадський активізм українських мігрантів Європи, згуртовані новими викликами». І до нас на цю конференцію зареєструвалася пані Олеся Лелак-Чижович, яка і очолює цю асоціацію. І тут вже більше ми дізналися про українців на Канарах, що вони там таки є, що вони там розмовляють українською, і що вони пропагують, популяризують українську культуру, що дуже приємно. Бо навіть тоді, коли ми розмовляли за час мого перебування, коли ми розмовляли з менеджерами, то казали, що дуже мало українців. Ну, я це сама, зрештою, бачила, що дуже мало. Але бачу, що вже навіть за ці два роки Канарські острови, зокрема острів Тенеріфе, стають такими дедалі популярнішими серед українців, зокрема українців, які їдуть як туристи туди. Ну, пані Олеся говорила, що українців на всіх Канарських островах аж раптом 60 чоловік в асоціації. Може, ще стільки само поза асоціацією чи більше, але очевидно, що їх там не є багато. От. Але давайте ми послухаємо, як вона розказує про тих українців, що є на Канарах. Я тут живу вже 23 роки. І на протязі цих років, ну, я бачила, коли приїжджали громадяни України, приїжджали на заробітки так само, як і приїхала колись я. І, відповідно, всім хотілося, ну, знайти якусь, напевно, якусь точку опори, десь якесь місце, де би зібратися. Багатьом потрібна була допомога, і якось так склалося, що люди один одному передавали, що є українка, яка живе, зовсім проста українка, яка живе в містечку, в маленькому рибацькому містечку, яка дійсно може допомогти. Тому що, ну, відповідно, це і купа років, це купа зв'язків. Відповідно, в мене була така робота, де я постійно спілкувалася з місцевими жителями. Тому в якійсь мірі я мала більшу можливість допомогти людям. І люди зверталися, я людям допомагала. От. І якось два роки тому назад у мене виникає така ідея, що все ж таки, напевно,
якимось чином потрібно людей групувати, людей збирати для того, щоб люди спілкувалися між собою, для того, щоб люди зустрічалися і так далі. Ну, от і в мене виникає така ідея, яку я, в принципі, носила в своїй душі дуже давно, ідея створити громаду. І довго, фактично дуже довго я думала над назвою, як назвати цю громаду, тому що для мене це було дуже важливо. І виникає така назва «Дві землі, два сонця». Так я її називаю і пояснюю зразу, чому так. Я завжди казала, що все ж таки перша земля і перше сонце – це земля, яка мене народила, яка мене виховала, яка мене випустила в світ для того, щоб, напевно, все ж таки я була голосом України за межами нашої держави. Друга земля – це Канарські острови. Це дуже важлива і дуже рідна для мене земля, яка стала для мене рідною, яка прийняла оце моє українське коріння і яка дала йому можливість прорости. Тому і виникає ця назва «Дві землі, два сонця». І ви знаєте, оскільки я часто працюю на місцевому радіо, на телебаченні, до моменту створення цієї організації, я так достатньо голосно про неї розказала на місцевому радіо, людям дуже сподобалася ця ідея. От, і після цього, як ми вже створили організацію, коли бували такі от деякі зустрічі між українцями, завжди я старалася так, щоб були присутні і місцеві жителі на цих зустрічах. Чому? Для мене дуже важливо, щоб про нас знали. Маючи таку можливість, маючи можливість виступати на місцевому радіо, на телебаченні, маючи можливість спілкуватися з місцевими жителями кожного дня, все ж таки я, як ви розумієте, маю можливість власне розказати про нас, хто ми, звідки ми, про наші традиції, про нашу культуру. Першим моїм кроком після створення організації нашої це було відкриття днів української кухні. Оскільки у мене є свій власний ресторан, значить, вихідний день, коли в нас був вихідний день, а ресторан у мене італійської кухні, вихідний день я просто взяла і відкрила день української кухні. Зробила хорошу рекламу, і місцеві люди прийняли цю ідею. І ви знаєте, всім дуже сподобалося і наші вареники, і наш український борщ, і наші львівські пляски з тертої бульби, як називала моя бабуся. Тому це було таким першим кроком, я отримала величезне задоволення, пішли наші люди, пішли місцеві люди. Ну, взагалі, тут би варто було сказати, як люди там опиняються. Ті Канари це таке місце, ну, такий кут дивний. Значить, так. Що, як люди взагалі їдуть туди працювати? Вона ж поїхала там і працює. Звичайно, це далеко. Тобто люди десь вибирають місце ближче до України. Так? Це Італія, це Туреччина, це Іспанія, це Греція, це Польща, яка найближча до нас, Чехія. І тому справді дивує, як опиняється. Ну, мабуть, з різних причин. Хтось шукає, це можуть бути особисті причини. Я, скажімо, закохалися, одружилися, поїхали, так? Це можуть, безперечно, пошуки роботи бути. Все-таки думаю, що я не знаю, як пані Олеся, якими були її перші ці кроки на Канарські острови, які причини, верніше, були цього її переміщення на Канарські острови. Але загалом, ну, думаю, що великою мірою їдуть як туристи. Може бути такий варіант, тому що на Канарських островах, і, зокрема, на цьому острові Тенеріфе, дуже є такою поширеною така маркетингова політика в туризмі, що турист має право, тобто в них є апарт-готелі, в яких можна викупляти собі житло на певний термін. Угу. На певний термін. Тобто ти платиш певну суму, є великі системи знижок, і можеш, от ти побував раз, тобі провели презентацію, причому багато готелів там цим займається, це поширена практика, і ти можеш за певну суму придбати собі ці апартаменти на певний термін. Як далі ти користуєшся цими апартаментами? Ти
фірма повідомляє туристично, що, скажімо, ну, наприклад, у серпні 2020 року я хочу приїхати відпочивати на місяць. І зрозуміло, що твоє це, ну, таке житло, так би мовити, так, ці апартаменти там, вони чекають на тебе. У всі інші періоди, коли ти там не перебуваєш, їх здають в оренду іншим людям. Так було, зокрема, і ми. Тобто ми поїхали туди, ми жили в таких апартаментах, які, очевидно, належать іншим людям. Ось, це апартаменти, які є двомісні, є трикімнатні номери, двокімнатні номери. Тобто я маю на увазі, це спальня, це студіо, це невеличка кухня, на якій можна готувати з усім, і з побутовою технікою, і з посудом. Ось, і думаю, що великою мірою таким чином люди їдуть туди. Я просто вже чую відгуки тих українців, які повертаються, які побували як туристи, і вони приїжджають, і перша думка – я б там залишилася, чи я б там залишився. І, можливо, десь були такі випадки, що люди поїхали як туристи, це все побачили, потім десь собі ще поїхали, маючи таку можливість, поїхали раз другий, а вже хтось, можливо, хто має тут бізнес, а найкраще там розвивати, звичайно, готельно-ресторанний або туристичний бізнес, то, можливо, і вже знаходять собі якісь ніші, щоб цей бізнес свій розвивати і там, або тільки там, або знаходять партнерів. Тим більше, що ми от чули розповідь пані Олесі, яка говорила про те, що вона ресторан там має, і я думаю, тобто там всі можливості для такого розвитку є. В основному це туристичний готельно-ресторан. Ну і тоді виникає питання, чим, що може мати Україна з того, що там живуть українці. І я думаю, що тут ми можемо знову звернутися до пані Олесі, вона нам може розказати, як вона і ті інші українці, як там є, як вони працюють до тих Канарських островів в інтересах України. Будь ласка, давайте подивимося. Через місяць, в першу чергу, значить, в березні місяці на сусідньому острові відбудеться український форум, на який я запрошена, і обов'язково я туди поїду. Інвестфорум він так називається, значить, будуть представники, які прийдуть з України, будуть представники з Іспанії, власне, з Мадриду. І я дуже маю бажання з ними зустрітися. Для чого? Для того, щоб все ж таки створити, напевно, починати створювати якісь такі економічні зв'язки між Україною та Канарськими островами. Тому що з Іспанією, з материком вони відповідно є. На островах поки що ще немає. Тому я там буду присутньою, для мене це дуже важливо. В березні місяці в гості сюди до мене приїжджає на запрошення власне громади, приїжджає наш український модельєр з Києва, дівчина з Києва Світлана Савєлєва, яка дуже часто робить свої власні виставки у Києві, і от вона приїде сюди, і так само ми плануємо організувати таку виставку для нашої української громади, запрошуємо всіх, це будуть капелюшки від Світлани Савельєвої, для українців, і крім цього будуть запрошені так само і місцеві гості. Вся діяльність нашої громади, моя особиста, власне, направлена на показ української культури тут на островах. Тому будь-який захід, який відбувається, відбувається не тільки для українців, а це є дуже важливо, як на мою думку, щоб були присутні і місцеві жителі. Крім цього, в планах на цей рік є співпраця між місцевою балетною школою, у мене вже був такий досвід праці з ними, співпраця між місцевою балетною школою та балетною школою, яка є в місті Києві, школою Сержа Лифаря. Що я хочу цим зробити? Я би дуже хотіла, щоб діти, українські діти, які приїдуть сюди, і канарські діти під час от проживання за цей період, який вони будуть тут, тиждень чи 10 днів, щоб вони проживали разом, щоб відбувалося це от власне спілкування між дітьми, щоб вони вивчали мову, щоб вони передавали один одному і канарську культуру нашим дітям, українським, я маю на увазі, і українські наші діти, щоб відчули, щоб побачили наше життя, щоб побачили нашу природу, щоб був такий от тісний обмін між двома націями.
Десь, напевно, в листопаді місяці так само я би дуже хотіла привезти на Гран-Канарію нашу відому українську піаністку, дівчинку Христину Михайличенко. Вона достатньо відома на Україні, достатньо відома за межами України. І моя мрія цього року, власне, привезти її на Гран-Канарію, показати це мистецтво, показати цю дівчинку, яка має такий дар від Бога. Вона зовсім маленька ще, тому що їй 12 років, а з зовсім маленького віку вона все ж таки працює як професіонал, буде називати речі своїми іменами. І цей Божий дар, це цю неймовірну дитину я би хотіла показати місцевим жителям. Вони є такими цінувателями. Вони дуже люблять класичну музику, дуже цінують, тому я думаю, це буде такий гарний захід і від громади, і для канарців. Ну, я не знаю, чи є багато таких громад, які от такою невеликою кількістю роблять такі речі, які намагаються робити пані Олеся. Ви можете це порівняти з кимось? Звичайно, що малою громадою це робити важче, ніж великою громадою, але думаю, що пані Олеся бачить, що є для цього можливості, є для цього умови. І, власне, про ці напрямки, вона щойно говорила, які напрямки вона розвиває чи хоче розвивати, то безперечно, що я думаю, майбутнє є за оцим культурним напрямком, тому що, знову ж таки, повторюся, це місце, де багато туристів. Так, і на такі речі, на фестивалі, на концерти, на форуми, на бієнали завжди, напевно, буде такий суспільний запит. Так, там. Через те можна робити такі різні культурні обміни з Україною, запрошувати туди і українських виконавців, і українські хореографічні колективи, і і представників кінематографу, і моди, і багато чого іншого. Тобто культурний напрям, мені здається, для розвитку він там дуже такий мав би бути продуктивним. Зрештою, так само, як і економічний. Тому громада начебто маленька, бо ви просили мене порівняти, але мені здається, що тут є умови. Ще щодо економічного напрямку. Пригадала, якщо я не помиляюся, то, здається, Канарські острови звільнені від сплати мита. І тому легко вести з ними торгівлю. Там є дуже багато крамниць, де продають різні брендові речі, тобто одяг, взуття, аксесуари, парфуми за значно нижчими цінами, ніж в інших, наприклад, країнах Європи, так? Чи навіть в самій Іспанії. Ось. І думаю, що тут, треба вивчати це місце для розвитку, якихось економічних проєктів. Ну, там нема промисловості. Згідно з вами. Там нема промисловості, Немає виробництва. Тому виробництва немає. Але можна я говорю про те, що можна завозити туди готову продукцію. Ну так. Йдеться про те, що виробництво. І якщо це буде продукція орієнтована на тих самих туристів, то це може бути цікаво для тих, хто виробляє. Це, власне, і я маю на увазі. Тобто і економічний, і культурний напрям можна розвивати, тільки треба шукати свої ніші. Можливо, це буде і ще одне. Дуже багато будується житла. Угу. Будується житла, і люди, які бачать, що там комфортно, вони це житло купують. Воно, в принципі, я не знаю, бо це вже минуло майже 3 роки, так. Яка вартість зараз там нерухомості, але на той час, коли порівняно для людей, які мають гроші, то це не було дорого. Угу. Це не було дорого. Ну, ще питання, які податки за це доводиться платити. Так, безперечно, я не вивчала це питання, бо... Так. Ну, давайте ми далі послухаємо пані Олесю. Вона нам розкаже знову про Канарські острови, і ми будемо вже знати все. Вона маленька. Коли вона розпочиналася, тобто я збирала всіх своїх друзів, близьких, українців, які тут проживають. І нас було, отак от, якщо чесно, ми почали з 10 людей, які підписалися і сказали, ми би, звичайно, хотіли, але хтось цим мусить займатися. Тому так вийшло, що я це все взяла в свої руки, і реєстрація, і так далі. Тобто починали ми з 10 чоловік. На сьогоднішній день у нас нараховується
якщо я не помиляюся, десь 60 членів нашої громади, тобто нас зовсім мало, люди розкидані. В основному українці проживають на сусідньому острові на Тенерифе. Тобто на Гран-Канарії нас дуже мало, і ті, які проживають чомусь не так... Не так швидко виходять на контакт, ну, як у всіх, знаєте, робота, інші якісь справи, от, і всі чекають на якісь конкретні заходи, а вже коли відбуваються заходи, тоді люди більш збираються. Тому от я зараз надіюся, в мене така велика надія є, що, власне, в червні місяці, коли приїде Світлана, все ж таки, коли ми зробимо таку гарну рекламу, і це буде показ витворів нашого українського модельєра, я думаю, що більше людей збереться, і більше людей вступить до нас для того, щоб було якось, щоб ми все разом, тому що разом все ж таки ми зможемо зробити набагато більше, ніж декілька людей, які стараються донести до місцевих жителів всю інформацію про Україну і про нас, і про тих українців, які проживають тут на Канарах. Я думаю, що тут варто було би йти вже до закінчення передачі, а я ще на закінчення передачі запланував, що пані Олеся розкаже нам про їхні проблеми. І ми ще, може, 2-3 речення встигнемо сказати про те, чим ми можемо допомогти їм. Так що давайте дивимося далі про проблеми українців на Канарських островах. В червні місяці я планую від нашої громади побувати у Львові на запрошення МІОКу. Відбудеться семінар, достатньо важливий семінар для України. Це назва цього семінару – «Українська мова як іноземна мова в світі». Для мене, як філолога, це дуже важливо. Я маю дуже велике бажання бути все ж таки присутньою. Важко, тому що є відстань велика між нами, все ж таки долетіти на Україну, це не так просто від нас звідси. Але все в планах, я би дуже хотіла. Я дуже вдячна МІОКу, що підтримують зі мною такий тісний зв'язок і окремо пані Ірині Ключковській за запрошення. Для мене, як для філолога, це дуже важливо. На даний момент у нас немає поки що української школи, але я думаю, що ми це зробимо з допомогою України, з допомогою МІОКу. Я прикладу всіх зусиль для того, щоб все ж таки це відбулося колись, тому що це важливо. Є дітки, які народжуються тут, і діти з українських сімей, відповідно, вони ходять в іспанські школи, вони вивчають іспанську мову, а українською спілкуються тільки вдома з батьками. Тому було би дуже важливо для української громади, навіть якщо вона у нас маленька, ви розумієте, але як кажуть, що маленька громада, але робить великі справи. Тому, я думаю, все ми зможемо, тим більше з підтримкою України, а у нас така міцна підтримка, дуже хороші люди, які з нами спілкуються, які приїжджають сюди до нас в гості. От, так що було би дуже добре, якби українська школа відкрилася і тут, на Канарських островах. Окремо хотілося б дуже, щоб була навіть українська церква. Важко, звичайно, тому що, по-перше, знайти церкву, яка би давала можливість відправляти служби Божі для нашої громади. От. Ну, але так само, як я кажу, з бажанням все збувається. Немає, відповідно, у нас і центру, де би люди могли збиратися, немає представництва. Для будь-яких питань, які потрібні українцям, вони повинні летіти на материк, це чи Мадрид, чи Барселона, Валенсія і так далі. Хотілося б, щоб люди все ж таки мали можливість якоїсь реальної опіки на островах, тому що як такої у нас її тут немає. Так. Пані Олеся згадала про наш масштабний захід. Це буде навіть не семінар, це буде велике бієнале. Дякую, що пані Олеся відгукнулася на наше запрошення і чекаємо її, як зрештою чекаємо і інших українців, які зацікавлені тому, як буде далі розвиватися українська мова у світі.
Ми будемо ще раз назву це «Бієнале «Українська мова у світі. Відступ і поступ». І відбуватиметься воно 25-28 червня цього року. Реєстрація ще відкрита до 31 березня, тому радо закликаємо всіх реєструватися. Бо, власне, такі заходи і є цими майданчиками, на яких ці наші представники, які представляють Україну у світі, можуть обмінятися досвідом. Ну, я до цього можу тільки додати, що в питаннях церкви наша передача говорила з владикою Степаном Сусом, говорила з отцем єромонахом Юстином Бойком. Вони попереджені, вони дали свої пропозиції. Цілком можливо, що до того часу, як ви будете дивитися цю передачу, до того часу вже перші будуть результати, а наша передача на цьому закінчилась. Дякую вам, що ви подивилися. Дякую, що ви прийшли. До побачення, до нових зустрічей.